Це з такою промовою. Що таке на сьогоднішній день є патріотизм? На тебе креста ні, ти антих. Який патріотизм? Це що, якщо людина не православна, то це вона не патріот, значить? Люди добрі. Ми подивилися телевізор, ми сіли на диванах і ми стали експертами у всьому. На сьогоднішній день ми вирішуємо по телевізору всі питання. Ми всі грамотні. Ми професора стали, розумієте, тому що ми дивимося телевізор. А тепер торкнулося питання і церкві. Таке. Бачите, зараз лиється такий бруд засобів масової інформації, а ми його сприймаємо за чисту воду. Ми його з'їдаємо просто і виливаємо цей бруд на всіх, на своїх ближніх. Ми виливаємо на кожного зустрічного. Поймійте, якщо ми такі експерти, це все одно, що, тому що священники, дивіться, вони мають духовну освіту, вони мають життєвий досвід, служінні. Вони ведуть нас і свою паству до спасіння. До спасіння наших душ, люди добрі. До спасіння нас з вами, щоб ми свої гріха вкаялися, щоб ми перед Господом стали без гріха. Дорогі мої, а тепер ми експерти такі, ми диванні експерти, ми з вами, ми всі. І я теж такий самий. Понімаєте? Ми щось осуждаємо когось. Ми тому священнику, який фахівцем в духовному, грубо так сказати, фахівцем.